Вимагали неіснуючий борг, били та погрожували вбивством. У Мукачеві поліція затримала двох рекетирів. Підозрювані погрожували потерпілому та його родині вбивством. До самого чоловіка неодноразово застосовували фізичну силу. Поліцейські за силової підтримки бійців КОРД затримали 27-річного та 29-річного мукачевців під час назначеної ними зустрічі з потерпілим, яка відбувалася неподалік гаражних кооперативів у Мукачеві. Фігуранти саме отримали 10 тисяч гривень, які призначалися як частина від загальної суми боргу. За скоєне затриманим загрожує позбавлення волі на 40 до 12 років з конфіскацією майна.